сигнал наших західних партнерів про те, що вони нарешті дають летальну зброю. Пам'ятаю, рік тому назад точилась дискусія, казали, що все, питання забули, питання зняти, Україні нічого ніхто не буде давати. Все ж таки позитивне рішення є, і це дуже також позитивний сигнал, тому що Сполучені Штати Америки підтримують Україну. Це лише, я переконаний, перший крок. А щодо їх бойових характеристик, я думаю, що сьогодні і завтра, коли будуть результати випробувань, всі побачать і всі зрозуміють, що це таке. Ну і, звичайно, це дуже вагомий психологічний фактор впливу. Коли російський танкіст їде і знає, що на 100% він буде знищений такою зброєю, ну, тоді у нього виникнуть сумніви, чи варто їхати, чи варто займатися тим, чим він займається зараз. І вже зараз Україна, якщо не помиляюсь, входить в десятку найбільших постачальників зброї і військової техніки в світі, порівняно з такими потужними країнами, як Сполучені Штати Америки, Франція, Великобританія, Німеччина. Тому, насправді, потенціал України і науковий, і виробничий надзвичайно високий. Ми виробляємо одні з найкращих в світі танків. Ми показали, що ми можемо виробляти і ракетні комплекси, радіолокаційне обладнання. Тому це додаткова стаття доходної частини, це мільярди доларів, 100%, це тисячі робочих місць. Це і в першу чергу це працююча оборонка, це працюючі підприємства, і це той потенціал, коли дійсно ми можемо абсолютно спокійно далі думати про те, що закордонне обладнання, закордонна зброя Україні не потрібна. Ми потенційно можемо виробляти все те, що може нас захищати.